human warmth. Choosing a thermal sensor or night vision device, you scroll in wonder through all these models designed for tracking animals and spotting shy birds in the wild, and then in horror through those designed for hunting, for neither beast nor bird deserves this, not the elk, not the stiff carcass of a hare, not the delicate body of the roebuck flashing past the thermal imager, confused and uncertain. Where to flee? Who's in my rightful place? A dog's hot body shows redder than a human's. How often did it warm you in the trenches, sheltering from the roaring missiles? The gophers, weasels, moles are so small and unremarkable, they don't count. Taking aim, you must remember, human warmth is special. It can kill. Людське тепло. Вбираючи тепловізор чи прилад нічного бачення, зачудовано прогортаєш усі ті моделі, що призначені для спостережень за звіриною і полохливими пташками у дикій природі. А потім із нерозумінням ті, що призначені для полювання. Бо ані звірина, ані пташка такого не заслуговують. Ні лось, ні заклякла тушка зайця, ні тендітне тіло косулі, що змигне в тепловізорі, розгублене і непевне. Куди тікати? Хто тут на моєму законному місці? Гаряче тіло собаки червоніше від людського. Скільки разів воно гріло в окопі, забившись під тебе від нестерпного звуку прильотів. Ховрахи, ласиці, кроти надто дрібні і непримітні, їх не беруть в розрахунок. Вибираючи приціл, мусиш пам'ятати, що людське тепло особливе, воно вбиває.